Оздоровлення дітей, які на війні втратили батьків, та дитячий садок для переселенців. Про це поговоримо сьогодні з нашою гостею, заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю вас. Вітаю. Школи області, попри всі складнощі воєнного часу, отримали нові автобуси. Скільки їх і в які райони вони поїхали? Яке гарне питання. Для нас це велика новина. В цьому році ми змогли разом з територіальними громадами за підтримки державного бюджету купити 46 автобусів. На цьому тижні ми вже отримали 10, і завтра також отримуємо 10 автобусів. І це дуже добре, тому що ми маємо можливість готуватися до нового освітнього року. І потім ще останні 26 так, до кінця року ми будемо отримувати невеличкими партіями, це в цілях безпеки. Вони приїжджають по 10 автобусів, і до 20 грудня ми отримаємо повністю всі автобуси. Ця повномасштабна війна залишає наших дітей без батьків. На жаль, на яку допомогу можуть розраховувати родини, які у 2022-му втратили годувальників? Це найболючіше питання, яке сьогодні ми контролюємо, і головне, підтримуємо такі родини. В Дніпропетровській області є окрема програма підтримки родин загиблих, і також в наших територіальних громадах є окремі програми. Так, на сьогодні в області діє програма щомісячної виплати. Це скільки дітей в родині, від 1 до 3 дітей, і така допомога від 2 до 3 тисяч на кожну дитину. В цьому році таку допомогу вже отримали 317 родин. Наступного року, звичайно, кількість родин буде збільшена, тому що втрати, на жаль, достатньо великі по області. Є оздоровчі табори, так, для дітей-переселенців. Що передбачає саме програма ця і хто супроводжує дітей? Ну, не зовсім так. В оздоровчі табори є літні, так і цілорічні, для дітей уразливих категорій. Це не, тільки переселенці, це і діти з багатодітних родин, і також діти, які втратили своїх батьків, і, звичайно, діти ВПО. В цьому році така програма, на жаль, запустилася лише у серпні місяці, також із-за безпекової ситуації, але ми встигаємо в цьому році достатньо велику кількість дітей оздоровити. За рахунок обласного бюджету придбані 178 путівок, і перша партія, сьогодні діти приїхали, 88 дітей повернулися з відпочинку Західної України, і учора друга партія 90 дітей уїхали на відпочинок. А також працює державна програма оздоровлення, і 140 дітей також по цій програмі в нас відпочиває. І сьогодні отримала дуже приємну звістку Міністерства соціальної політики. На нашу область додало ще 14 путівок, тобто трошки збільшиться кількість, і ми ще 14 малюків зможемо оздоровити. А скільки триває оздоровлення, скільки вони перебувають часу в таборах? Згідно державних постанов, 21 день проходить оздоровлення, і дуже важливо, що за цей час дитина якраз має можливість і трошки відпочити, а головне – психологічно перезавантажитись і отримати цікаві нові спогади. Окрім оздоровлення і реабілітації, чи є можливість там навчатись у дітей? Так, звичайно. Ті табори, які працюють у період учбового процесу, налагоджена освітня програма, і вони проходять в онлайні або підключаються до своїх шкіл, така можливість є, або викладачі на місцях проводять за шкільною програмою, згідно в якому класі дитина навчається. Вищі навчальні заклади, які тут пільги мають діти захисників при вступі? Зараз вступила вже в силу нова постанова Кабінету міністрів. Є додаткові пільги. Діти з сімей загиблих мають можливість безкоштовно на бюджеті проходити навчання. Це і вищі навчальні заклади, а також це профтехосвіта, тобто ПТУ та коледжі. Якщо говорити про дітей-переселенців, скільки їх зараз в нашій області і, можливо, є населені пункти, де їх найбільше? Так, звичайно, Дніпропетровщина на сьогодні є лідером
постійного проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми вже їх не називаємо переселенцями, а людьми, які приїхали до області, і маємо надію, що вони в нас залишаться і вже будуть постійними мешканцями. На сьогодні на ранок було 361 тисяча осіб, які отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, і це майже 90 тисяч дітей в рамках цієї кількості людей. На сьогодні 100% діти забезпечені можливістю отримувати освітній процес. В наших школах чи в школах, де вони навчалися до початку повномасштабного вторгнення? Дуже по-різному ситуація. Ми запрошуємо дітей до наших шкіл. На сьогодні більше 12 тисяч дітей, тобто батьків, прийняли рішення про перевід дітей до Дніпропетровської області, і вони подали документи до шкіл. Хочу зазначити, що з початку літа ми 100% спростили можливість перевести дитину з іншої школи до шкіл Дніпропетровської області. Батькам потрібно лише подати заяву, взяти з собою документи, підтверджуючи особу дитини. І якщо є документи освітні, тобто це табеля або атестати, також їх з собою взяти. Якщо таких документів немає, то школа робить запит на Міністерство освіти, і цим питанням вже займаємося ми. Тобто, максимально спрощена система. І також хочу зазначити, що ми навіть не думали, що буде така ситуація, але діти, які знаходяться на окупованих територіях, зараз навчаються в школах Дніпропетровщини. Майже 6 тисяч дітей подали заяви до шкіл Дніпропетровської області, з них 5,5 тисяч дітей займаються онлайн в наших школах, і 500 дітей займаються в формі екстерно. Тобто вони отримують свої домашні завдання і самостійно проходять програму. Ми максимально підтримуємо дітей, які знаходяться, на жаль, зараз на окупованій території. Дитячий садок для дітей-переселенців, скільки він може вмістити малечі, і чи платять батьки за перебування своїх дітей в дитячому садочку? Для нас це такий цікавий досвід. В одному із таке нове слово «шелтер», да, у місті компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. В нас там проживає більше 200 людей. І майже 50 дітей, з них 30 діток зовсім маленьких. І до нас звернулись батьки з проханням організувати якесь дозвілля для дітей. Виходячи з ситуації, і гуртожиток цей знаходиться на базі одного з наших освітніх закладів, педагоги самі запропонували зробити дитячий садочок імпровізований. І зараз діти ходять до нього, це денні групи. 15 осіб знаходиться одночасно в групі, і діти мають можливість і позайматися, підтягнути свої знання, і головне, батьки мають можливість працювати, виходити на роботу вже. Чи вистачає місця в цьому дитячому садочку, чи не є на меті відкрити ще додаткові подібні заклади? Зараз в цьому закладі цього достатньо, і ми розглядаємо можливість відкриття такого плану. Це не можна сказати заклад, тому що це більш ініціатива саме людей, які працюють на місці. А таких... Він безкоштовний, до речі? Так, звичайно. І ми розглядаємо можливість відкривати дитячі кімнати на базі інших шелтерів і займатися з дітками. Тобто міні-садочки такі є при так, можемо так назвати. Так. Імпровізовані, скажімо так. Незабаром День Святого Миколая. Чи є розуміння, як в області зможемо відволікти від воєнних буднів дітей? Займаємось. І наших, і переселенців, які стали також нашими. Займаємось цим питанням. На Дніпропетровщині, знову ж повторюся, ми є лідерами. У нас майже 500 тисяч дітей шкільного і дошкільного віку. Ще 90 тисяч дітей до нас приїхало, тому дуже важливо їх підтримати і надати можливість відчувати себе дитиною навіть у цей складний час. Ми розпочали вже програму підготовки по всім нашим театральним установам, тобто це і дитячі, і дорослі театри будуть працювати з 15 грудня в режимі вже новорічних дитячих вистав. Також ми запросили
прийняти участь і підтримати наші ініціативи, міжнародні організації стосовно можливості надання дітям якихось солодких або не солодких подарунків. І тому ми зараз якраз проводимо таку організаційну роботу. І також хочу сказати, що ми будемо трошечки інтегрувати до цих заходів психологів, шкільних психологів. Ми хочемо все ж таки, щоб професіонали в цій сфері подивились на дітей, поспілкувались з ними, які в них є страхи. Можливо, є десь якісь питання, які потрібно проробляти з дитиною. А також ми розуміємо, що разом з дітьми прийдуть батьки, і вони також мають можливість на місці отримати консультацію професійного психолога, як адаптувати дитину, коли вона, наприклад, боїться повітряної тривоги, або зараз виключення світла, і велика кількість дітей боїться перебувати у темноті. Також адаптація до того, як знаходитись тривалий час у укриттях. Тобто це такі вже для нас, на жаль, проблеми побутові, але дитина зовсім по-іншому до них відноситься, і це потрібно проговорювати, щоб це не стало яким додатковим стресом для дитини. Що відомо про зимові канікули, коли розпочнуться, за графіком чи ні? Поки що безпекова ситуація дає нам можливість працювати в звичайних наших термінах. Плануються новорічні канікули з 26 грудня і приблизно до 10 січня, але якщо ситуація буде змінюватись, то місцеві територіальні громади мають можливість самостійно приймати рішення, по-перше, по даті розпочатку канікул і по термінам перебування дітей на канікулах. Дякую вам дуже, що прийшли до нас, за ваші відповіді. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Говорили, зокрема, про оздоровлення дітей та дитячий садок для переселенців.